Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви полюбляєте інструмент, запрошую приєднатися до відкритої групи Viber. До вашої уваги хочу розповісти про флагман з торгової марки кутових шліфмашин Bosch з 230-м диск. Це найпотужніша, і рахується найкраща шліфмашина в лінійці Bosch. Але перед цим хочу трошки розповісти деяку історію. Після того, як втратив роботу, я почав займатися сверлінням отворів в бетонних та інших стінах. І майстри на той час, подавляючи більшість майстрів, для різу бетону застосовували кутові шліфмашини Bosch 26-230 льві німецького виробництва. Це була найпотужніша, найнадійніша техніка, яка масово застосовувалась професійними майстрами для різу бетону. А потім вже Bosch переніс виробництво в Росію, якість впала цих кутових машин, надійність впала. Звісно, попит зовсім зійшов на нуль. І Bosch зовсім втратив ринок в Україні та в інших странах цим перенесенням виробництва в Росію. І ось тільки тепер Bosch, на щастя, закрив завод і продав завод Bosch в Росії і почав виробництво кутових шліфмашин. Але, на жаль, він почав виробництво не в Німеччині, а в Китаї. Але я сподіваюся, що ця шліфмашина кутова, це довгий час заслуговувати довіру майстрів. Але сподіваюся, що вона почне завойовувати ринок України і майстри, які ріжуть професійно бетон, стануть її застосовувати. Тут, звісно, є свої плюси і мінуси. Зараз я дуже детально про них розповім. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому не майте справу з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте російське і не продавайте нічого росіянам. А тепер про плюси і мінуси. Ось я для порівняння я виставив кутові шліфмашини, які я користуюся. Перше, відповідно, я скажу, що я користуюся, якщо ріжу бетон, тільки з кожухами і з під'єднаннями пилососів. Є різні кожухи. Це застосований кожух від Штрабаріза, це кожух пластиковий, який випускався Bosch. Є ще більш якісні кожухи, але саме головне, коли ви ріжете бетон, зазвичай використовуєте кожухи. Це подовжує в першу чергу ваше життя, ваші дихальні органи. Це подовжує життя кутовій шліфмашині. І це збереже життя людей, які працюють навколо. І зменшить час на прибирання того пилу. Ви не уявляєте, яка пил літає в приміщеннях, де працюють, бетон ріжуть без пиловідводу. Так ось, якщо раніше такі кутові шліфмашини німецькі були з потужністю 2600 Вт, то тепер Bosch випустив кутову шліфмашину з максимальною потужністю 2800 Вт. Що це дасть? Це дасть, що як масло буде різатись бетон. Повірте, в різці бетона найголовніше – це потужність. Крім того, Bosch оснастив цю кутову шліфмашину всіма можливими засобами захисту. Перше, тут є, якщо попадається удар, зупиняється електроніка і зупиняється машина. Якщо ви втратили напругу і потім подали, ця машина вже не запуститься. Тут є захист від перевантаження, тут є захист від перегріву, тут є плавний пуск, це дуже важливо. Коли ви ставите 230-й диск, звісно, вона дергається, якщо немає плавного пуску. Тут є плавний пуск. Тут є тормоз, який забезпечує швидку остановку диска. Не треба чекати, поки він по інерції розкрутиться і зупиниться. Тут він моментально зупиняється.
скажімо так, тут є підтримка обертів в залежності від навантаження. Звісно, кутові шліфмашини, і це знають плиточники. Ну, не тільки плиточники, а для плиточників це критично, тому що там треба, щоб якісно працювали диски, треба підтримувати 11 тисяч обертів. Тут же 6600 обертів, ой, 6500 обертів забезпечує ця кутова шліфмашина. І є підтримка обертів в залежності від навантаження. Всі мисліві і немисліві. Так, слідуюче. Кнопка включення. Давайте подивимося, як вона працює. Класично працює, мені подобається. Для того, щоб включити, ви натискаєте вперед і піднімаєте. Подальше натискання приводить до фіксації кнопки і роботи. Подивіться, як спрацьовує тормоз. А щоб відключити, ви ще раз натискаєте. Давайте перевіримо ще раз. Оп, і тормоз спрацював, зупинилося. Є тут датчик, який інформує, якщо, наприклад, витягнули і вставили, бачите, він інформує, що відбувся якась неправильна дія. Він також інформує і про перевантаження, перегрів, і якщо спрацював захист, коли удар відбувся, ця кнопочка інформує вас. Коли ви віджали кнопку, ви зможете повторно включити. Так, які ще зміни, крім потужності? Є ще зміни гарні. Які зміни гарні? Можна вкрутити ось такий з віброзахистом ручку в 3 положеннях. Як на мене, це раніше в машинах німецького виробництва Львів цього не було, тільки в 2 положеннях. Слідуюче, вона стала вущою на 5 мм, ну на 6 мм, але якщо ви подивитесь фізично, то це здається, що тут не 5 мм, а всі 10 чи 15 мм вуща стала. Але вона стала важчою. Якщо 26 важила 5,6 кг, то ця важить 5,9 кг. На 300 грам чомусь вона стала важча. Чому, для мене невідомо. Чому для мене невідомо? Тому що тут застосований безщіточний двигун. Тут, звісно, стоять щітки, якорь традиційна. Безщіточний двигун, звісно, він має і плюси. Ну, плюси які? Немає щиток. Раніше сюди під щітки попадався абразив, і якір стирався за допомогою абразиву, який між щітками і якорів стирав якір. Тут такого немає. Тому, я так розумію, надійність і довговічність цієї шліфмашини теоретично буде більше, якщо електроніка не підведе. Як ви можете подивитися, тут, в принципі, оце якийсь захист, така сіточка тут засмоктується сюди повітря і тут не викидається. Тут планується, або вони є, але я не знайшов, які фільтра сюди вставляти. Тільки сіточка. Я би застосував ось таку серветку, яка пропускає повітря, вирізав би її, поставив сюди. І якщо ви працюєте по бетону, то вам вона набагато стримає засмоктування пилу. Якщо ви працюєте без кожуха, якщо ви працюєте без пилососа, вона якимось чином стримає пил, щоб він не попадав в цю зону, всю зону кутової шліфмашини і в двигун, в тому числі, тому що це повітря для охолодження. Слідуюче питання. Як ви бачите, раніше тут стояв віброзахист. Ось вона розділялась на 2 половинки. І ручка, в принципі, була якісна, віброзахист, і не можна було довше працювати. Тут декларується, що є віброзахист. Як він працює, я не розумію. Звісно, ось на цій ручці є віброзахист, бачите? А як на рукоятці, я не знаю, чому вони декларують, що тут є віброзахист. Але це ще не все. Бачите оцей рычажок? Раніше цю ручку можна було повертати в будь-які положення. Повертати на 90, на 180,
ну, або в іншу сторону повертати. Зараз рукоятка вся ціла, і ви не зможете повернути ручку. Ось тут, бачите, як застосовується голова редуктора. Теоретично, в принципі, на 360 вона симетрична. Не на 360, а на 180 можна повернути. Але Bosch не рекомендує це робити. І, звісно, якщо ви самостійно це зробите, Bosch може зняти з гарантії. Повірте, гарантія у Bosch, я вже стикнувся з іншими виробниками, найкраще. От повірте, все в порівнянні. Тут, якщо щось сталося, а такі шліфмашини, які працюють, повірте, з великими навантаженнями, професійно, неможливо, щоб щось не сталося, то сервіс Bosch найкращий. Ви відправляєте безкоштовно болгарку на сервіс Bosch, вони ремонтують і безкоштовно назад передають. Звісно, не все підлягає гарантії. Ті механізми, які зношуються, там типу підшипники деякі, вони міняються за додаткову плату. Масло міняється за додаткову плату. Але основні узли і механізми, вони підлягають гарантії 3 роки. І це дуже важливо. Дуже важливо. Тут доволі дорогі механізми. Тепер дивимося ще про... Як ви подивитесь, як на мене, дуже якісна тут резина. Вона не тільки якісна, а вона і товста. Тут я дивлюсь біля 2 або й більше міліметрів товщина резини. І тому, звісно, вона не зноситься весь час експлуатації. В німецьких, ви бачите, вони, які у мене, скажімо так, уже побачили життя. Але, бачите, резина не зношена, резина не відірвана. Тому я сподіваюся, що якість цього китайського виробу буде на рівні Bosch, німецьких Bosch GVS 26230 LV і 24230 LV. Я сподіваюся, давайте я покажу ярличок. Ось такий ярличок. Бачите, що Made in China. Я сподіваюся, що ця кутова шліфмашина... І ще розповім про кожух. Кожухи, такі самі кожухи. Оця голова підходить до всіх засобів пиловідведення, які існують у Bosch. Ну, стандартна. Кожух також стандартний. Він стандартно защіплюється, повертається. Ви його закрили. Опа. І він уже мертво стоїть і нікуди не дінеться. Тому, як на мене, достойний варіант для професіоналів, для людей, які ріжуть бетон. Звісно, це вже простіше різати метал і інші матеріали. Головне, що вона призначена для бетона. І вам на сервісі, як деякі виробники, не скажуть, що не можна було різати бетон або ще щось. Bosch мовчить. Він мовчки бере і ремонтує по гарантійному ремонту все, любі питання, навіть пов'язані з бетоном. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!